ефірі новини 700 секунд. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Сьогодні у випуску. Коронавірус в Україні. За останню добу зафіксовано 401 новий випадок. Інтерв'ю з головою Ізмаїльської райдержадміністрації Наталією Тодоровою щодо ситуації з урожаєм озимих в Ізмаїльському районі. В Україні було внесено зміни до закону про збереження довкілля. Як працює відділення Укрексімбанку у період карантину? У Болградському районі прикордонники Ізмаїльського загону затримали порушників державного кордону. Прикордонники Ізмаїльського загону у пункті пропуску Рені перевірятимуть у громадян України електронну згоду на самоізоляцію. Поліцейські Одещини забезпечили правопорядок в поминальні дні. А також до вашої уваги курс валют та прогноз погоди. За даними Центру громадського здоров'я, станом на 9 ранку 28 квітня в Україні 9410 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 239 летальних, 992 пацієнти одужали. За добу зафіксовано 401 новий випадок. В Одеській області наразі зареєстровано 248 випадків. В Ізмаїлі станом на ранок 28 квітня в інфекційному відділенні Центральної районної лікарні з коронавірусною інфекцією знаходяться 5 дорослих, повідомляє міський голова Андрій Абрамченко на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці. Один пацієнт з Ізмаїла, четверо з Арцизького, Кілійського, Тарутинського та Сарацького районів. Під наглядом – одна дитина з Ізмаїла. Стан усіх пацієнтів стабільний. Ситуація із врожаєм зернових цьогоріч складна. Більше 500 фермерських господарств Ізмаїльського району провели посівну озимих, проте втрачено більше 80% врожаю. Докладніше про це ми спілкувалися з головою Ізмаїльської райдержадміністрації Наталією Тодоровою. Докладніше у сюжеті. Через теплу зиму та відсутність опадів озимі не зійшли. Така складна ситуація по всій Україні. Посушливий південь не став виключенням. Цей регіон завжди був територією ризикованого землеробства. Стосується це Ізмаїльського району. Місцеві фермерські господарства, а їх більше півсотні, провели посівну, але прогнози невтішні, розповідає голова Ізмаїльської райдержадміністрації Наталія Тодорова. Було посіяно 35 тисяч гектарів, у тому числі 17,9 гектарів – це було посіяно озимої пшениці, 12,6 тисяч гектарів було посіяно озимого ячменю та 7 тисяч гектарів було посіяно рапсу. На жаль, на даний час 80% сходів всі є загиблими. Деякі культури постраждали найбільше. Рапсу немає зовсім. У господарствах змушені дискувати загиблі посіви під пізні ярові культури – кукурудзу, соняшник, просо. Але сіяти їх у суху землю безрезультатно. Фермери несуть збитки. На даний час сільхозтоваровиробники масово несуть до нас заяви щодо складання актів по загибелі озимих культур. Голова райдержадміністрації зазначає, буде створена комісія, яка виїжджатиме на поля і буде актувати загибель озимих. Це дасть можливість аграріям отримати висновок торгівельно-промислової палати про загибель посаджених культур. На сьогоднішній день поки государственної програми по компенсації нет, но є 415-я постанова, яка предусматривает на возвратній основі для юридичних літ видачу в денежном выражении компенсации, но и эти деньги потом необходимо будет вернуть в тот или иной бюджет. Это только будет на возвратной основе. Свого часу у посушливі 2007-2010 законодавцем було затверджено постанови для відшкодування збитків сільгоспвиробникам. Є надія, що і цьогоріч держава не залишиться осторонь проблем аграріїв. Депутати Одеської обласної ради надіслали звернення до президента України та Кабінету міністрів України щодо вжиття невідкладних заходів з метою зменшення негативного впливу посухи та забезпечення формування ресурсів зерна врожаю 2020 року. Минулий четвер була селекторна нарада під головою заступника голови Одеської обласної державної адміністрації. Це була комісія ТПНС по визначенню надзвичайної ситуації. Одним з питань на засіданні комісії це було засуха та неврожай сільхозпродукції в цілому по Одеській області. Було прийнято дуже багато рішень. Ми чекаємо протокол. Згідно протоколу будемо приймати свої комісії, свої рішення і будемо їх чітко виконувати. Аграрії потребують участі держави у проблемах неврожайності та розраховують на фінансову підтримку. Ми дуже сподіваємося, що буде прийнято якесь рішення, програма або постанова на рівні держави по компенсації збитків товар сільхозтоваровиробникам, тому що вони дійсно потребують підтримки
поточному році. А поки фермерським господарствам залишається сумлінно виконувати свою роботу і сподіватися на милість природи. Анастасія Грекова, Наталя Маленко, Дмитро Карачебан. Місцеві новини. 17 квітня в Україні було внесено зміни до закону про збереження довкілля. Ці зміни направлені на посилення відповідальності за дії, спрямовані на забруднення атмосферного повітря та знищення або пошкодження об'єктів рослинного світу, і передбачають великі штрафи, які саме наша знімальна група дізнавалася у фахівців Державної служби з надзвичайних ситуацій. Докладніше розкаже наш кореспондент. Чорнобильські лісові пожежі стали причиною внесення змін до вартості штрафів за умисну шкоду природним екосистемам. Детально про ці нововведення нашій знімальній групі розповіла провідний фахівець ДСНС в Ізмаїлі Наталя Гушкодер. 17 квітня 2020 року набрав чинності закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України з метою захисту навколишнього середовища. А саме, відповідальність за дії, які спрямовані на забруднення атмосферного повітря та знищення або пошкодження об'єктів рослинного світу. Його метою є захистити здоров'я громадян та право на безпечне повітря, а також навколишнє середовище, та зменшити кількість пожеж в природних екосистемах. Штрафи передбачені двома статтями Кримінального кодексу України та однією кодексу про адміністративні правопорушення, підкреслює пані Наталя. Чим більше шкоди нанесено екосистемі, тим вища міра покарання та більша сума штрафу. За статтею 245 Кримінального кодексу України за знищення або пошкодження лісових масивів, сухої рослинності, а також їх залишків вогнем, карається штрафом від 91 тисячі 80 гривень до 153 тисяч гривень, або обмеженням волі на строк від 2 до 5 років, або позбавленням волі на той самий строк. За забруднення атмосферного повітря громадянам загрожує штраф суму від 30 600 гривень до 61 200 гривень. Це прописано у 241 статті Кримінального кодексу України. Згідно статті 77 Кодексу про адміністративні порушення України, за порушення вимог пожежної безпеки у лісах громадяни караються штрафом від 1 530 гривень до 4 530 гривень. А посадові особи караються штрафом від 4 590 гривень до 15 300 гривень. У тій самій статті прописано суму штрафів і внаслідок необережного поводження з вогнем. За знищення або пошкодження лісу шляхом необережного поводження з вогнем громадяни караються штрафом від 4 590 гривень до 15 300 гривень. Для посадових осіб законом передбачена кара вище – у розмірі від 10 710 гривень до 18 360. Згідно статті 77.1 Кодексу про адміністративні правопорушення, за самовільне спалювання сухої рослинності або її залишків громадяни караються штрафом від 3 060 гривень до 6 120 гривень. Що стосується посадових осіб, то їм доведеться заплатити від 15 300 до 21 420 гривень. У тому випадку, якщо самовільне спалювання рослинності відбулося на території природно-заповідного фонду, то законом передбачено штрафи від 6 120 гривень до 12 240 гривень. А якщо пожежа була спричинена посадовими особами, то вони повинні будуть заплатити від 21 420 гривень до 36 тисяч гривень. Як відзначають надзвичайники, суттєве збільшення штрафів – це вимушена міра. Можливо, хоча б небажання платити такі суми обереже природні екосистеми від людської недбалості. Шановні громадяни, служба порятунку 101 вкотре звертає до вас з проханням виконувати елементарні правила пожежної безпеки при прибиранні на присадібних ділянках. Не спалюйте суху траву та сміття, бо це призводить до масштабних пожеж, які можуть зашкодити вашому здоров'ю та пошкодити ваше майно. Тетяна Цуркана, Наталя Маленко для програми новин. Карантин вніс свої корективи у роботу всіх банківських установ міста. Як працює відділення Укрексімбанку, яке надає послуги, та як відбувається обслуговування, дивіться у наступному сюжеті.
Карантин вніс свої корективи у роботу банківських установ міста. Тепер усі вони працюють, дотримуючись карантинних обмежень та правил. Цього разу ми дізнавалися про роботу Укрексімбанку. Для отримання відповідей на запитання, які нас цікавлять, ми надіслали до банку запит та отримали відповіді. Як стало відомо, наразі відділення Укрексімбанку в місті Ізмаїл працює з клієнтами у наступному режимі. З понеділка по четвер з 9 до 16 години, у п'ятницю з 9 до 15. Для посилення санітарно-гігієнічного контролю запроваджено годину перерву в роботі для проведення провітрювання та дезінфекції приміщення. Для створення безпечних умов обслуговування кількість клієнтів, які можуть одночасно перебувати у відділенні, згідно правил, не перевищує 10 осіб. Обслуговування в операційному залі здійснюється з обов'язковим використанням захисних масок працівниками та клієнтами. З моменту впровадження відповідних заходів Кабінету міністрів України у відділенні банку суттєвих змін стосовно активності клієнтів по зняттю готівки не відбулося, йдеться у листі. Однак паралельно зріс попит на зняття іноземної валюти. Це спричинено насамперед психологічним чинником та панікою, впевнені керуючі. Укрексімбанк виконує всі зобов'язання згідно видачі готівкових коштів, відповідно з умовами договорів. Операції з купівлі-продажу іноземної валюти здійснюються в рамках чинного законодавства. Актуальну інформацію про роботу в період карантину можна отримати на веб-сайті Укрексімбанку. Клієнти можуть також надсилати свої запитання у розділ «Зворотний зв'язок» та обов'язково отримають на них відповіді. Наталя Гаврилова, Дмитро Карчабан для програми новин. Громадянина Молдови та двох неповнолітніх дітей затримали прикордонники Ізмаїльського загону під час незаконного перетину державного кордону поза пунктом пропуску неподалік села Залізничне Болградського району. Чоловік мав при собі посвідчення на постійне проживання в Україні та документи на дітей. Як було з'ясовано, у зв'язку із тимчасовим закриттям пунктів пропуску, він вирішив таким чином забрати з Молдови своїх спільних з громадянкою України дітей. За порушення державного кордону на 36-річного іноземця складено протокол про адміністративне правопорушення, рішення по якому ухвалить суд. Чоловік разом із дітьми відпущений під особисте карантинозобов'язання, про що повідомлено до компетентних органів. На виконання постанови Кабінету міністрів України про запобігання поширенню на території України COVID-19 прикордонники розпочали перевірку у осіб, які перетинають державний кордон, наявність встановленого на їх мобільних пристроях електронного сервісу «Дій вдома». У разі відсутності рекомендують громадянам, які повертаються в Україну, встановити його на особисті мобільні телефони. Якщо громадяни відмовляються це робити, їх в обов'язковому порядку направлятимуть на обсервацію у відповідно визначені заклади. Продовж вихідних днів більше 500 правоохоронців чергували біля цвинтарів і прилеглі до них території та проводили роз'яснювальну роботу з громадянами, які не дослухалися рекомендації утриматися від традиційних відвідин кладовищ. Загалом напливу відвідувачів на кладовищах не спостерігалося. Вжиті правоохоронцями заходи по забезпеченню безпеки громадян, у тому числі профілактичні, дали свій результат. Порушень порядку та встановлених вимог карантину зафіксовано не було. А зараз до вашої уваги курс валют та прогноз погоди. Сьогодні на Міжбанку такий середній курс валют. Долар США – купівля 27 гривень, продаж 27 гривень 35 копійок. Євро – купівля 29 гривень 2 копійки, продаж 29 гривень 62 копійки. За даними Дунайської гідрометобсерваторії, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південний 9-14 метрів на секунду. В першій половині ночі та всередині дня пориви 15-17 метрів на секунду. Температура повітря вночі 5-7 градусів, в день 19-21 градус. В Одесі хмарно з проясненнями, вітер південно західний, в день південний 10-11 метрів на секунду, пориви 15-16 метрів на секунду. Температура повітря вночі 9-10 градусів, в день 12-14 градусів з позначкою плюс. Усі випуски інформаційної програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті ismailtv.com. А на сьогодні це все. До нових зустрічей у ефірі!